Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Сократа, одного із самих визначних жителів Афін, людину, яка застала, так би мовити, подвиги царя Леоніда. Він застав початок греко-перських воєн, визначна людина, визначний мислитель свого часу. Він також вчитель Арістотеля та Платона та багатьох інших. Він займався тим, що просто, так би мовити, дискутував з усіма підряд, за це його не любили, хтось його навпаки досить таки любив, той самий Платон. Словом, це людина, по-своєму епоха, визначний діяч свого часу, який просто має і військовий досвід, але він більш відомий тим, що він у нас визначний учитель насправді. І головне те, що він поплатився за свої труди, але ми про це зараз розкажемо вам більш детально. Тож, Сократ у нас народився в сім'ї, так би мовити, майстра кам'яних справ та повитухи. Звичайний житель Афін. Але він, напевно, один із перших відчув на собі урбаністику. Спочатку він відчув блага урбаністики, тому що Афіни – це все ж таки столиця, нехай невеликої держави, але тим не менше, ця невелика держава буде протистояти цілій Персії. Це вам не ухри-мухри, це вам серйозно взагалі-то. Не кожен зламає Персії хребет, але Елінам вдалося. І безпосередньо Сократ у нас застає той період, коли великий цар Персії милістю своєю вирішує заглянути, так би мовити, на Балкани і просто перевірити, чи правда оці великі греки, вони такі великі, як нам про то розказують. Взагалі-то. Він просто перевіряв, так би мовити, от щось незрозуміле, маленьке валялося під ногами у великого персидського царя. І треба так сказати, що похід свого часу елінів в Малу Азію, як ви пам'ятаєте, там були великі зв'язки, словом, там це був звичайний прикордонний конфлікт, але він просто переріс в епічну битву. Там просто все пішло шкереберть, і саме Сократ оце все застає в юні роки. Оце все шмагання, так би мовити, моря великим перським царем. Він також, оскільки він воює з Періклом, поруч, так би мовити, біля Перікла. Перікл, він, так би мовити, він стає його покровителем. Якщо ми будемо говорити середньовічною термінологією, то це називається так. Але Сократ, він відзначився як великий воїн, великий патріот. Він не був, звісно, таким великим воїном, як цар Леонід. Але, тим не менше, він учасник 3 битв. Відомо тим, що коли еліни відступали, він відступав, так би мовити, з повернутою шиєю. Він постійно дивився на те місце, де вони відступають. Плюс він також застане Пелопонезькі війни. Він застане те, що Спарта відчує, що взагалі-то ми зупинили персів, так би мовити. Там спартанці витримали, не витримали Фермопіли. Не треба тут оце про нас говорити всіляке різне. І дайте нам преференції якісь.
Еліни подумали, ви спартанці взагалі-то як там себе відчуваєте? У вас немає температури часом. А у спартанців температури немає. Вони знають, що вони гарні воїни. І якщо еліни думають, що це просто так, то запевняю вас, не просто так. Там був сильний Сербор. Пелопонезькі війни, оце ж застає Сократ. Але, що характерно, давайте подумаємо трішки про те, а чим живе Еллада. Тому що ви дещо здивуєтеся з того, що, наприклад, навіть прихід персів Еллада застала, так би мовити, ну є таке слово російське праздно. Не знаю, напишіть мені відповідник українською мовою. Справа в тому, що були свята в Елладі. От великий перський цар до них прийшов, а в Елладі свято. В Елладі чергові Олімпійські ігри. І, власне, тому були змушені попросити царя Леоніда, не хотів би ти нам допомогти. От не хотіли еліни рушити традицію заради того, що прийшли якісь там перси і вимагають оце битви. Не діждете. У них завжди є відмазка. І оце все йде до того, що загалом-то Еллада навіть в найскрутніші часи вела себе, не сильно так добре. Через що у нас люблять говорити, що демократія у нас слабка, не слабка. Просто демократія, вона інакша. Демократія – це не імперія. Якщо хочете, я зроблю греко-перські війни 2.0, бо ця тема цікава насправді. Але оце все застає Сократ. Він, як я говорила, дружить з Періклом. Саме Перікл відводить його в знамениту, так би мовити, в храм Аполлона він його відводить. Там не просто так Сократ намалювався. Його Перікл відводить в храм Аполлона. І, о диво, Піфія храму Аполлона йому передрікає, що саме він буде наймудрішою людиною Греції. Знаєте, храм Аполлона і до того славився всілякими різними історіями, я вам відразу кажу. Тобто те, що наговорив храм Аполлона, можна про це написати 2 енциклопедії. Очевидно, неймовірно називається від храму Аполлона. Там є багато цікавих історій, тому я цю історію сильно близько до серця не беру. Відразу кажу. Тому що жреці храму Аполлона могли побачити Перікла і поряд з ним знаменитого Сократа, і вони вже і так знали його майбутнє, можна так сказати. Але що робить Сократ? Давайте ми з вами поговоримо про Сократа і жінок. Сократ говорив про те, що от точно так само, як жінка народжує дитину, точно так само чоловік має народити думку. Ця його фраза, вона явно береться від досвіду матері, від того, що він спостерігав за роботою своєї матері. Однозначно. Але, тим не менше, Сократ, він у нас, так би мовити, не жінко-ненависник зовсім. От якщо уже там далі, особливо в римський період, ми застаємо, наприклад, я вже не пам'ятаю, хто конкретно з римських філософів так жартував, що
рятуйте, я живу поруч з чудовиськом. Чудовисько кожен раз одягає, так би мовити, тіло моєї жінки. Воно красить вії, наводить брови, наводить губи. Словом таке, а потім оце кожен вечір його це все знімає, включаючи парик. Там цікава історія про те, що краса у нас страшна сила. Сократ цим не балується, але він відомий тим, що він у нас любить, він спілкується з усіма. В тому числі він не гребує аспаргією. Це знаменита афінська дама, вона просто достатньо заможна, і вона може дозволити собі Сократа, так би мовити, і вона з ним дискутує, а Сократ зовсім не грабує у цієї всієї дискусії, і взагалі не лише аспаргія, тут є цілий цикл насправді про те, що Сократ у нас любив жінок, так би мовити. Він відчував, що жінка – це щось рівне йому. Тобто він не розділяв. Хоча треба сказати до слова, чому він оце не розділяв. Треба знати трішки психологію давніх людей. От, наприклад, з точки зору давніх людей, оці наші традиційні цінності, це, знаєте, це щось було б неймовірне для них. Оскільки давні люди любили спостерігати за природою, то для них бісексуальність вважалася нормальною. Взагалі-то. От для них бісексуал норм. А оце ваше любити тільки жінок або тільки чоловіків, така, знаєте, забава. Як, можна порозважатися, ніхто б вам слово не сказав би в давні часи, якби ви там би спали з кимось не тим. Взагалі, давнім було глибоко начхати. Єдине, що вони вирішили, що, так би мовити, любити треба всіх. І чоловіків, і жінок. Тільки це ще давні греки помітили, що нам, жінкам, бути якось, знаєте, більш красиво і більш нормально. У чоловіків є бздиньки такі з цього приводу, і тому їм оце бути трішки не з руки. Тому, так би мовити, на оцих всіх посиденьках, так би мовити, бували хлопці, яких чоловіки використовували, так би мовити, неналежним чином, щоб показати свою домінантність. От було таке так. Питається, чого не було серед жінок? Тому що, як жінки розважались в термах, вам краще не знати. Тобто, з жінками насправді проблем не було, тим більше. Все насправді було значно простіше. Плюс це давня Греція. У давніх греків була ще така традиція, в них певний час, але вже це в давні часи відносно Сократа. Чоловіки та жінки взагалі ходили в однаковому одязі. От що чоловіки одну грудь прикривали, іншу лишали відкритою. Що у жінок була така сама традиція, ви не повірите. Тому вважати давню Еліна жононенависником, знаєте, це треба сильно постаратися. В них була не та структура і не та культура зовсім. Вони цілком ставилися до жінок як до рівних. Єдине, що оце в часи Сократа проявляється така штука, що жінка все ж таки має народжувати дітей. От так само, як перед чоловіками стоїть задача захищати свою країну, точно так само перед жінкою ставиться от прямо в обов'язок народжувати дітей. Хоче вона чи не хоче, вона має народжувати і все. Оце єдине.
А так, в принципі, рівність там цвіла і пахла. Що, а тут ви б здивувалися, якби ви в давній Еладі побували б. Так що Сократ в цьому плані він молодець. Жодного такого жінко-ненависницької тези за ним не спостерігається. Але оскільки Сократ у нас відомий, так би мовити, житель Афін, він, тим не менше, як би це вам сказати, те, що він не обирав собі учнів, він взагалі хотів, так би мовити, безкоштовно це все всіх навчати. Він в цьому плані перший софіст, він перший зрозумів, що треба якось відходити від риторики. Він любив насправді риторику, він любив познущатися над людьми як софіст, але він перший зрозумів, що не дарма жителі Афін дещо сердяться на софістів. І не лише тому, що софісти любили, так би мовити, виставляти жителів Афін дурнями, скажімо так. Софісти любили переконувати людину спочатку то в одній думці, а потім відразу в іншій. Чим показували, що ти нічого не знаєш. Але в цьому насправді і перевага. Давайте все ж таки закину Алківіада поки. Давайте повернемося до його визначень. Сократ ще говорив свою знамениту фразу «Я знаю те, що нічого не знаю». І лише згодом він додав «але інші не знають цього». Це, так би мовити, визначення софіста. Перш за все. І те, що тільки в суперечці народжується істина, це взагалі, напевне, один із постулатів софізму. Тобто софісти, вони перш за все любили сперечатися поміж собою. Але час від часу вони виходили, так би мовити, до людей. Вони насправді шукали однодумців, вони насправді шукали собі учнів таким чином. Але поки вони знайдуть одного учня, то сотня їх поб'є просто-напросто через те, що, так би мовити, любиш ти переконувати нас то в одному, то в іншому. Словом, нехороша ти людина. Конкретно нехороша. Через це у нас, навіть зараз, даруйте, розкажу таке дещо зі свого досвіду, коли люди ображаються на розумних. Я це знаю. По собі я це знаю. Тобто люди чомусь вважають, що якщо їм вказувати на недоліки, навіть якщо натякати, то це все, це смертельна образа. Не дивлюсь на те, що от саме, давайте так. Я можу сказати більш простіше, що розумний шукає розумного, а дурний шукає дурного. Якщо ви хочете, наприклад, побачити, а що за людина перед вами, ви можете просто тицнути на першу людину таку з натовпу і попросити свого друга його охарактеризувати. Якщо він почне вам розповідати про дурні і дурачків, то тікайте подалі від цього друга. Чесно. Тому що розумна людина, вона шукає собі перепони. Оце людина, яка постійно щось шукає, постійно їй чогось бракує. Їй бракує фактично знань. Тому що вона зробила так, що її мозок от буквально підсів на знання, знаєте, як на своєрідний наркотик. От не може людина не шукати собі знань. І вона знає, що вона досить таки мало знає. Можна сказати, що вона нічого не знає.
І взагалі-то розумні люди живуть з цією парадигмою досить таки постійно. Вони знають те, що нічого не знають, вони знають, що є купа білих плям, які треба вивчити. В той час, як не досить таки компетентні люди, вони ображаються на те, що вони не знають. Ну, як це ви можете їх образити? Ну як це у вас рука піднялася? Ну, що це ви таке кажете? Оце таке. Ви, напевне, нас ображаєте. Насправді, в жодному разі. Насправді, просто вказуємо на очевидні помилки. Просто факт той, що люди і цього не хочуть знати. Але це було і було і було. Це було ще навіть в ті давні часи. І хоч давайте поговоримо про хороше. Про Сократа, Платона та Арістотеля. У Сократа було 2 визначних учня, хоча насправді було ще більше. Сократ відомий тим, що він виховував буквально вчителів, так би мовити. Він виховав людей, які заснували свої філософські школи. Платон з Арістотелем одні з найкращих таких прикладів. Тому що Платон, він в даному випадку, він більше починає цікавитися історією. Платон відомий тим, що мав, так би мовити, необережність і поцікавився в давніх єгиптян, а як вони жили. І давні єгипетські жерці йому розказали про Атлантиду. Ми досі вигрібаємо цю історію. От таку цікаву історію нам, так би мовити, накопав Платон. А Арістотель, він був більше, так би мовити, вченим традиціоналістом. Ну, якщо так округлити. Тобто він відомий мислитель, але він думає строго лінійно. І тому він оці всі історії Платона він не дуже любив. Хоча поміж собою вони товаришували. Саме Арістотель сказав, що Платон мені друг, та істина дорожча. Але, тим не менше, на знаменитій фресці зображений Сократ з Платоном. Тому що Сократ любив Платона більше все ж таки за Арістотеля. Платон явно намагався дотягнутися до свого вчителя, і це в нього виходило краще за всіх. Але були й погані учні у Сократа. Сократа був Алківіад, як ми говорили. Сократ, після того, як відгриміли перша частина греко-перських воєн, і настало затища, у нас настали Пелопонезькі війни, і там відзначився Алківіад. Алківіад відзначився тим, що він був взагалі невибірковим політиком. Він був син знаменитого батька. Він був просто, так би мовити, здавалось би, щоб він якось скривив душею, тому що ж це ж просто неймовірно. Він син героя греко-перських воєн. От як він міг схибити? Міг. Алківіад відомий тим, що, як зображено на картинці, він більше любив, так би мовити, жінок. Він взагалі не сильно розумівся на політиці. І він був радий підписати все, щоб від нього тільки відстали. І на картині зображується праздний Алківіад, якого повчає Сократ, так би мовити. Було таке діло. І справа в тому, що саме гріхи Алківіада
Оце ж йому жителі Афін і згадали. Йому згадали жителі Афін все. Тому що, знову ж таки, у Сократа були гроші, насправді. Спірне питання, чи брав він гроші. Напевно, він брав гроші в тих, в кого міг. Тим більше, що багато відомих сімей вважали за честь мати його своїм вчителем. Тим не менше, він вчив і звичайних людей. Він такий був вчитель-вчитель, через що у нього були складні відносини з власною жінкою. Ну, зрозумійте правильно, людина була закохана в свою професію. А тут вискакує ще жінка і каже: ах, ти зараза така. Нічого ти не робиш, 5-10, словом, не склалося у нього зі своєю жінкою, а от учнів він дуже любив. Тим не менше, за те, що в нього з'явилися, так би мовити, ліві гроші, жителі Афін трішки так його не злюбили, його висміювали в комедіях. Був такий знаменитий сценарист Аристофан, як його б зараз би назвали, він поставив п'єсу, якому висміяв Сократа, що той літає в небесах, так би мовити. Це просто неймовірно. Тобто, те, що ми про нього знаємо, ми ще знаємо, перш за все, з багатьох джерел. Ми знаємо і від Платона, і від Аристотеля. Ми знаємо від багатьох джерел, від його ворогів також ми про нього знаємо. Хоча там є цілий розділ, так би мовити, в історії, який досить таки любить Сократа. Це все просто, ну як би це сказати, самих правдивих джерел, на які можна було б спиратися відносно Сократа, в нас немає. Тому що Платон з Аристотелем, як його кращі учні, пізно кинулись. Вони вже зайнялися новою, так би мовити, методикою, вони там щось собі записували. Сократ відносився все ж таки до старої школи, він більше любив діалоги, всілякі різні. І те, що діалоги у нас пізніше перейдуть в письмовий, так би мовити, вигляд, це все заслуга Сократа, хоча насправді не тільки його риторика активно застосовувалась. Завдяки риторикам вигравали політики, через що, знову ж таки, простий люд ображався на Сократа, що ти зараза така, вчиш їх риториці, нехороша ти людина. А потім оцих ритористів ти не переспориш, бо вони знають багато всіляких різних цікавих слів, зарази вони такі. Ну, словом, було просто... Гвалт піднявся вище даху. І просто в один момент жителі Афін викликали його на суд, засудили і присудили йому випити отруту. Треба сказати, що вони йому присудили цикуту. Це ще досить таки, так би мовити, це гуманний засіб смерті. Хоча, знову ж таки, він, як ви побачили, оспівується, так би мовити, у знаменитих картинах. Це Сократ приймає отруту серед учнів. Там. Ну, це все по згадкам, щоб ви розуміли. Це зображення класичне по згадкам відомих митців. Тобто, так, це все, як би це сказати, цикута у нас це солодка отрута. Вона більше схожа на солодку, наскільки мені вдалося вичитати. Ну, тобто, це такий терпко-солодкуватий такий напій рослинного походження. Від нього просто
тягне на сон, ну, це досить таки гуманна смерть цикута. Це самий, так би мовити, гуманний спосіб. Що все ж таки говорить про те, що жителі Афін розуміли, що Сократ все ж таки вартий гідної смерті, однозначно вартий. Просто його терпіти більше жителі Афіну це не могли з його риторикою, з тим, що він оце ходить, він від нього пішло просто неймовірна кількість далі оцих шкіл. Тобто мінімум 4. Хоча насправді там було ще більше. Тобто після нього філософія зажила своїм окремим життям. Філософія стала остаточно наукою в нашому розумінні цього слова. Тому що наука, вона тягнеться до знань. А ви знання ніяк не здобудете, якщо не почнете пересилювати себе десь. Якщо ви просто не візьмете і не відкриєте ту бісову книжку, ви не здобудете знання. Ви не здобудете знання, коли будете гортати тік-ток однозначно. Не здобудете знання, якщо будете слухати авторів, які просто похабно ставляться до своєї роботи. Мене можете полаяти за мою роботу, тому що я досить таки... Я сильно розслабилася з вами всіма, чесно вам скажу. Я вже спростилася, далі нікуди. Далі я спрощуватись не буду. Не змусите мене. Тобто для мене це максимально простий варіант. Якщо вам ще це не зрозуміло, вчіться. Вчіться, читайте і чужому навчайтеся, але свого не цурайтеся. Так не можна. Тому що, наприклад, філософія – це, так би мовити, наука давніх часів. Це перше наукове мислення, можна так сказати. І філософію не дарма вивчають в універах. Хоча, здавалось би, навіщо нам в 21 столітті оця вся ваша філософія? Питаєте мене таке. Насправді філософія важлива тим, що вона вчить конструювати думку. Це те, за що ми маємо вдячні всім філософам. Вони навчилися формулювати думку, просто і довели її до досконалості. Але шлях до цієї досконалості, певна річ, лежить через терні. Вони лежать через терні діалогів Платона та Арістотеля. Вони просто... давайте я вам ще розкажу про те, що філософи, наприклад, додумалися до апейрона. Це найдрібніша частинка, фактично вона відповідає атому. А то дехто може навіть припускати, що навіть субатому. Але скільки тих частинок на атомному і субатомному рівні, то вже нехай думають спеціалісти. Головне, що філософи, вони додумались до того, що світ цей з чогось вибудовується. І вони все ж таки мали рацію. Це при тому, що в них не було ні мікроскопів, нічого. Вони до цього додумалися емпіричним шляхом. А емпіричний шлях – це саме те, чого вчили оці всі погані софісти, які вчили риториці і вчили будувати думку. Так що це просто неймовірний здобуток філософії. Тому я вважаю, що просто відкрити філософію, просто почитати хоч би для себе, по-хорошому має кожен. Кожен, хто хоче, так би мовити, ходити і розказувати, що а у мене канал, який просуває наукову думку. От якщо хочете оце все розказувати, то принаймні погортайте філософію. Я вас дуже прошу. Я її гортала, я її, правда, давно гортала в універі. Я так розважалася.
Я мала вчити, наприклад, щось. Особливо мені не подобалася нова та новітня історія, тому я зараз зайду буквально в давні часи просто відпочити від цього всього. Скільки це буде тривати, я не знаю, але я просто хочу відпочити від новітньої історії. Я вважаю, що її не знати – це ганьба. Але насправді є чимало людей, які її не знають. І мало того, що вони не знають, вони ще й не розуміють. Наша війна зараз іде через те, що ми не знаємо банальних речей. Цієї війни можна було б уникнути, якби ми просто знали свою історію. Не казали, що треба її знати, а просто знали. Просто розуміли. Це не так вже і важко. Друга світова війна була не так давно. У кожного з нас є предки, які її застали, або принаймні є якісь сімейні історії про Другу світову. Ну як можна так вважати? Ну це просто неймовірно. Добре, на цьому в мене все. Сподіваюся, я вас не сильно пригрузила. Сподіваюсь, було цікаво. Коли що, пишіть. Це відео я присвячую одному своєму слухачу. Ми з ним розговорилися один раз про філософію. І тому цей ролик присвячується йому. Сперечайтеся зі мною. Я людина, яка любить філософію, я люблю дискусії. Я дискусії всіляко підтримую. Якщо це дискусії буквально в науковому рівні, або принаймні вони плюс-мінус тримаються наукової стежки, я їх навіть підтримую. Я всіляко буду підтримувати дискусії в нашому ютуберському просторі. І ще я буду відстоювати те, щоб історики були окремою кастою. Чесно вам скажу, регулям в історичному полі робити нічого. Просто нічого. Там не ті спеціалісти, тому, будь ласка, мені їх навіть не суйте. Бо я люблю всіляке різне, я ж доведу свою думку. Добре, народ. На цьому в мене все. Люблю, цілую, бувайте. Па-па!